посту, тобто бажано паспорт, да, і ідентифікаційну кодову. Після того працівники, які тут будуть знаходитися, розкажуть і надають всю весь супровід та необхідну допомогу. Кому точно можуть зв'язати територіальні? Дивіться, відносно віку, то це особи з 18 до 60 років. Є, значить, обмеження відносно відсутності судимості. Тобто особа повинна бути не судимою. Шановний секретар, будь ласка, міської ради, намагався тероборонити.